Хей, вітам чи на каналі Пшедавні Речі. І в дійшайшому фільміку покаже, чи як наміжить люб, як слідить телефон, без інсталювання якихось додаткових аплікацій, задармо. То всичко ж є в нашому телефоні. Хоч його теж телефон записує місце, яке відвідзами, слідить нашим локалізація, але можна те місце справдіть і довідати, де особа чи власчитель телефону, де був з телефоном. Понімаєш, те місце записане і можна навіть справдіть на мапі, де був власчитель телефону. Рівніж можна наміжити телефон іншої особи. Отим і всім оповім в тим фільміку. Я ще покажу, як вилончити там функцію, щоб телефон він не записував місце, яке відвідзами, і ні к нему у нас наміжить. Якщо ще субскрибуєш цього каналу, то засубскрибуй, а ми почнемо. Так где на нашем телефоне знались листы мест, которые отведились мы? Всички те места записуем еще, вообще не всички, а венчу из тех мест записуем еще в аппликации мапы, то аппликация от фирмы Google, которая заинсталована на каждом телефоне одного еще, и функция записывания мест, которые отведзамы, влончена тоже одного еще. Венц, приходим мы до аппликации мапы. Кликаем аппликации, и мы в припадку тут и бендом аппликация мапы. Вход це тут. Далі клікаємо в правому горнім рогу на своє здіння профілове. Клікаємо тут. І тут йому ще знайдеш закладки «Твоя ось часу». Приходиш до тієї закладки. І в тим місці у вас будуть всі місця, власне, більшість місць, які відвідали ще. І навіть буде подана година, о якій були ще в конкретному місці. У мене тут написано «Не записую візит ані трас», понімаєш, в Чечні там функція вилучила. І у мене та функція на телефоні не діяла. Тут будуть записувати ще місця, яких відвідати. Навіть якщо в тим моменті не користатися з аплікації мапи, понімаєш, якби функція та є вилучена. І то не залежить від того, чи користатися в тим моменті з аплікації мапи. Мапи чи ні, місця, яких відвідати, однак будемо тут і записувати. Можете навіть вибрати день, в яким не хочете побачити місце, яке відвідали ще. Наприклад, вибираємо інший день, і тут і будемо місце, наприклад, яке відвідали ще 9 марта. Але на початку фільму повідомляю, що можна буде наміжити інший телефон, чи справдити, яке місце відвідала інша особа зі своїм телефоном. І щоб це зробити, то клікаємо в правому горнім рогу на здіння профілове. Далі клікаємо тут, в тим місцю, і клікаємо «Додай колейне конто». Зараз мусимо знати адрес мейловий і гасло до конта Google особи, яку хочемо справді, де вона була і в якій годині. Хоч і теж, якщо залогуємо ще на інне конто Google, то в тим місцю «Твоя ось часу», то будемо не наше місце, яке відвідали ми з нашим телефоном, а місце, яке власчитель конта, на яке залогували ми, відвідав зі своїм телефоном. І в такий спосіб можна якби наміжити телефон іншої особи. А зараз покажу вам, яке установлення на телефоні мусите змінити, щоб ваш телефон вінце не записував місць, яких відвідзати, не слідив вашому локалізації і нік не могли якби справдити лісти місць, яких відвідали ще. В тим цілу входимо до аплікації, далі клікаємо «Мапи», клікаємо в правому горнім рогу на наше здіння профілове, з'їжджаємо трошечки надолу і шукаємо закладки «Установлення». Переходимо до «Установлень», і тут буде закладка «Установлення локалізації Google». Входимо тут, шукаємо закладки «Управління на позивами аплікації». Клікаємо тут, і тут, як бачимо, аплікація мапи має чонглий доступ до нашої локалізації. І в такий спосіб вона може записувати місця, яких відвідзами. А мусимо то змінити, щоб аплікація мапи мала доступ до нашої локалізації тільки втеди, коли її потребуємо. Чи коли вживаємо аплікації мапи на нашому телефоні, тільки втеди та аплікація повинна мати доступ до нашої локалізації. Щоб то змінити, то клікаємо на аплікацію мапи. І тут є домишлення одного, що установлено, що завжди дозволяє доступ до локалізації. Мусимо тут змінити на «Дозволяє тільки під час вживання аплікації». Клікаємо «Одну мимо то». І зараз аплікація мапи має доступ до нашої локалізації тільки втеди, коли вживаємо аплікації мапи на нашому телефоні, і є аплікація мапи нам потрібна, її вживаємо зараз на телефоні.
Скоро уже естественно в этих установлениях, то бонусом покажу вам еще одно установление, которое варто влончить, чтобы выдлужить час працы телефона на едном ладовании. Бо то установление влончене одновоще, а только напружно розладовує нашим батарею, то сканування Wi-Fi и Bluetooth. Хоч я теж навіть киди наш, киди Wi-Fi і Bluetooth на телефоні є звалончене, телефон, однак, надал пробує зналежь достępне сеті Wi-Fi і достępне урządzenia Bluetooth, щоб до них подлончити. А то, так направда, безужитечна функція, яка тільки напружно розладовує нашим батерію. І щоб відлужити час праці батерії на єдному ладуванні, то варто те функцію вилончити. Вилончаємо їх. Могли ще вилончити те функції, оглядають мої попередні фільміки. Якщо ще не вилончили ще, то вилончити те функції і відлужити час праці телефону на єдному ладуванні. І останнє установлення, яке мусите змінити, щоб телефон не слідив вашої локалізації і не записував місць, яких відвідзачі. Понімаєш, перед хвилом тільки вилончили ми записування місць і слідження локалізації на конкретному телефоні. Чи як, наприклад, залогуєте ще на іншим урządzeniu на своє конто Google, то те урządzenie надав буде записувати ваше місце, яке відвідзачі, і слідить вашим локалізацією. Щоб це вилончити, то входимо до установлень. Далі в установленнях з'їжджаємо на ДУ і тут шукаємо закладки Google. Зараз клікаємо цей небесний притиск «Зажонзай контом Google» і тут буде дані і приватність. З'їжджаємо трошечки на ДУ і мусимо вилончити активність в інтернеті і аплікаціях і історія локалізації. Клікаємо «Активність в інтернеті і аплікаціях». Це функція, яка слідує наші активності в аплікаціях і рівніж нашим локалізації. Клікаємо «Вилонч», з'їжджаємо на ДУ і клікаємо «Стримай». Окей. І зараз активності в інтернеті і в аплікаціях вилончене. Та функція слідує наші активності в інтернеті і наші активності в аплікаціях, рівніж записує нашим локалізацією. Через то вилончаємо там функцію. Далі ще мусимо вилончити історія локалізації, та функція теж збира дані о нашій локалізації. Więc тут є притиск вилонч, клікаємо вилонч, з'їжджаємо на ДУ і клікаємо стримай. Клікаємо ОК. І зараз навіть як залогуєте ще на своє конто Google на іншому джензеню, не на тим телефоні, на котором зробили ми те установлення, вже у джензені не буде могло записувати місце, яких відвідзачі, і в такий спосіб не буде телефон слідів вашої локалізації. Показуємо вам, як можна намірити, люб злокалізувати телефон без додаткових аплікацій. Рівніж, які установлення мусите змінити, щоб нік не мог дивитися, ще яких місць відвідали ще. З моєї сторони, це все. Якщо фільмик оказався чи придатний, якось помогло, то зостав лапки вгору, засубскрибуй канал, напиш щось в коментарях і дякую за оглядання. Хей!